Містяни та міжнародні організації продовжують допомагати родинам переселенців з дітьми. Насамперед, забезпечують їх теплими речами та взуттям. Нині у Дніпрі на різних локаціях працюють банки одягу, де люди, які цього потребують, можуть вибрати одежину. А міський центр соціальних служб зараз видає комплекти зимового одягу для дітей від року до трьох від ЮНІСЕФ. Там, зокрема, зимова куртка, термобілизна, спортивні штани та гумові чоботи. Загалом служба отримала майже 2500 дитячих наборів. Практично половину вже роздали. Сім'ї, які ще не утеплили своїх малюків і які мають право на допомогу від ЮНІСЕФ, чекають на новосільній 21, говорить директорка міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко. Теплі дитячі джинси, такі теплі, шкарпетки, шарф і шапочка, це дитячий светр, за задовольствием, штанишки таскают, курточка еще великовата, а одежда с сапожкой тем более резиновая, это ж по лужам бегать.